як умрує, то поховайте мене коло лісу. Коло лісу високого на своєму краю. Поховайте та вставайте, муку прогоніте і водою свяченою землю окропіти. І мене в сім'ї убогі, в сім'ї вольній новій, не забудьте спом'янути непоганим словом. Ой, ви ж діти, мої діти, як були хвашисти, вони били, грабували, попалили хати. Ой, ви ж діти, мої діти, ми ж були убогі, і голодні, і холодні, ніде було жити. Ой, ви ж мамо, наша мамо, ми були маленьким, годувала кроповою, не дала померти. Ой, ви ж мамо, наша мамо, яка була мука, працювала це в колгоспі за кусок макухи. А тепер же наша мамо є що їсти й пити, повтікали ж ваші роки, нема коли жити. То мені ж уже було 20 год, що ж я не помню, я все помню. Ото кухня була, а оце в сінях, оце засув, я його приспособлювався вже пацаном, відсував, на мене довіряли. У нас домик був свій і рядом поле, зелене, вигонь, на ньому ото і корови паслися. Кури бігали, і ми бігали там із ним. Пам'ятаю, я ходила з матерею в ряки полоти. Вон там було, там вітряки були, зараз вітряків там немає. Були вітряки, я з матерею, мати туди, до мати на цій вулиці, тільки там жила. Я вчилася у школі, нічого не... А літом, во время канікул, працювала в колхозі. Помагала. Я пишусь із 20-го. А я родом з 19-го, 12 августа. А я в дитдомі була, так я ще собі годи зменшила. Пам'ятаю з 31-го року своє хазяйство. Своє хазяйство, що було троє коней, ну там бричка в цвітах була, так? Млин у нас був. Вітряк. Мені було 13 років, по-моєму. Я з 20-го року. А в 33-му, 32-му я вже була, ходила мамі допомагати, буряків колгосп полоти. Корольський сільсовет, 7 колгоспів, Червоний квітень, політотдел, це Будьонного був. Там 17-й парсєс, там 14-річчя, тоді край Серевру. Скрізь був оцей Волохів яр, він тягнеться 7 кілометрів, було 2600 дворов. Тут було 31 двір, 150 чоловік проживало на цій вулиці. А тепер осталось 5 душ, самі такі, як оце я почну. 12 років, що я не пам'ятаю, чи що? Мені 12 років було. Не вмію брехати, а кое-що вже й позабував. Багато, бо тому що мені вже 86 років. Я пам'ятаю, от в 32-му году, отак от большой город у нас, наверное, целый гектар.
посередине дорожечка. По эту сторону пшеница, по эту сторону рожь. Очень такая большая выросла в тот год. Рассказать вам, как это было, голод. Контрибуція називалась. Накладають контрибуцію, це значить, скільки то кілограм, чи там скільки то кілограм треба відвести хліб. Цей хліб дідусь возив у місто Куп'янськ. Це я точно знаю. Він мене садив на підводи з мішками, як сторожа. І ото віз у Куп'янськ. Оце раз накладуть цю контрибуцію. Тоді вивезе. Другий раз накладають, і до тих пір, поки, значить, вивіз, вже нема нічого, понімаєте? Нема нічого. Витяг з протоколу номер 12. Засідання бюро Харківського обкому КПБУ щодо заходів з виконання плану хлібозаготівель у Сахновщинському і Балаклійському районах, відрядження до районів комісій з повноваженнями віддавати під суд. Для создания рішительного перелома в ході хлібозаготовок. Командувати в райони комісії. Дать комиссиям полномочия в зависимости от обстановки на месте принять следующие меры. Выявить коммунистов в селах и колхозах, которые фактически стали проводниками саботажа хлебозаготовок. Исключить их из рядов партии и предать суду, как предателей интересов рабочего класса и колхозного крестьянства. Немедленно прекратить отпуск товаров не с датчиком хлеба. Вывести товары из сел и колхозов, которые не выполняют план хлебозаготовок. Очистить колхозы, саботирующие хлебозаготовки, от всякого рода чужих и враждебных элементов, а кулацкие элементы, организаторов и вдохновителей саботажа хлебозаготовок, изъять органами ГПУ. Перший раз план хлебозаготовки. Через деякий час знову приносить повідомлення. Ви повинні здати стільки то будівлі. Не так, як зараз, там центнери, кілограми. Первый раз, там, например, 300 пудов хлеба сдать, сдал человек. Через время второй раз сдать, уже едва половину сдал. Третий раз нет чем сдать. Выходь с хаты. Выгоняли с хаты. Постанова президії Харківського облвиконкому щодо доручення президії Барвінківського райвиконкому про виселення за межі області саботажників хлібозаготівель від 11 та 20 листопада 1932 року. Виселити за межі області саботажників хлібозаготівель, які провадять також підривну роботу проти хлібозаготівель. В разі, коли не буде проведено виселення, вжити інших репресій. Ну, як уже не стали здавати люди зерно, тому що вже немає його. Все вже вибрали. Потім активісти почали ходити, такі залізні палиці довгі, згострі, почали ходити вже шукати хліб. Вишукували і забирали все під мітлу. Все забирали. Ходили із металічними такими щупами, довбали, пробували, де що не заховав. Карманчик був, вже із пальці карманчик такий там просверлений. Як находить зерно, витягай, бачиш, що ще й за зерно, як пшениця, жито, чи проса, чи ячмінь. Так що вони були тоді ворожені здорові. Рішення бюро Харківського обкому КПБ про вилучення розкраденого хліба. Для посилення роботи по хлібозаготівлях вважати за потрібне. До районів відрядити найбільш міцних, здібних людей для організації справи хлібозаготівель. Об'єднати в невеликі бригади по 5-6 чоловік в кожній. Лазили по горіщах, з чупом шукали. Ну, батька не було нічого похованого. Квасоля була на горіщі, там не знаю стільки. І квасолю забрали. А що жити осталось?
Ніщо. Ходили і розбирали. Ну, в нас нічого було. Дідушка один робив, а в нас шість душ сім'ї. А ходили, навіть забирали все. І коров у совхоз тоді ж. А то ж не помню. Прийдуть раз, папаша наберіть йому усього, значить, скільки скажуть. А тоді туди-сюди опять йдуть. А що тут ударники були? Наші п'яниці. Односельчані. Вони тут недалеко жили. Ну, не слава Богу, царство небесне, хай земля їм пухом. Я їх не лаю, нічого. Ну, тільки що вони переступили трохи, по-моєму, свою. Ну, я вам скажу, ледарі. Ледарі, яких не хотіли працювати. Той, хто трудився в поті дітей, того все було. А такі ж ледачуги, у них нічого не було, і вони зразу туди кинулися. Коли зерно позабирали всіх, потім почали ходити і забирали з погрібів, забирали там картошку, квасоля там у когось, горох, то ще там чечевицю садили. План штурмової декади по вивершенню плану хлібозаготівлі в одноосібному секторі, оголошеної Валківським бюро райпарткому КПБУ спільно з обласною партійною комісією з утворенням нових хлібозаготівельних бригад на кожні 50-70 дворів і організацією червоних хлібних валок. У зв'язку з тим, що залишилось 10 днів до строку, наданому партією і урядом до повного виконання плану хлібозаготівель, бюро РПК оголошує штурмовий декадник. Переглянути та цілком розпустити бригади, які не виправдали себе на хлібозаготівлях. Організувати нові бригади та комісії. На чолі бригад поставити перевірених в роботі, дійсно стійких, класово витриманих комуністів і позапартійних, що знають куток. Забрали все на світі, забрали. І в погрібі картошку забрали, і квасину з жінками забрали, огірки, там помідори. Усе позабирали. Не сталося вже нічого. Пам'ятаю, прийшли і... Ну, у нас хата крестьянська, звісно, на дві половини були. І... В другій половині стояв шаплик, ми називаємо. Кадушка така широка, з ржой, ржа, жито по-українськи. Жито, це чаплик, почти повний жито був. І вони хотіли забрати це зерно. Хотели забрать. А мать собрала нас у цих чотирьох і говорить їм: забирайте дітей і забирайте зерно. Я не хочу, щоб мої діти вмирали в мене на глазах. Ну, а що ж мати зробить? Що ж мати зробить? А що мати зробить? Нічого не зробимо. Що вона думала? Прийшли, і батько дома був, так що ж, прийшли, скидали нас, чотирьох, і забрали зерно, пішли. Що ж вони? Що ж мати зробити? Нічого не зробили. Страшно. Як у хаті залишилося стіл, лава і піч. Дійшло до того, що їм чавунин понадобилися вдома, чи горшки, і те брали. Ну що це? Государство, де ті горшки? Поб'є? Ну от куди їх можна вмістити? Опис майна, конфіскованого у мешканця села Черемушна Черемушнянської сільради Валківського району ПГ Євдошенка за невиконання плану хлібозаготівель. Хата крита соломою – одна. Погрібняк – один. Клуня – одна. Курей – чотири. Стулок – 3, подушок – 3,
Кожух житній – один. Простиня – одна. Скатерть – одна. Рушників – вісім. Штани сукняні – одні. Костюм чоловічий – один. І тітка заховала штани. Дитина лежала у люльці. Вона під подушку положила штани. І там знайшов і забрав. Це ж кому він? У колхозу? Ні, не в колхозу, вони собі. У кожному селі був великий амбар. Називався він Гамазія. Гамазія. У цей амбар селяни, кожен селянин, я вже не знаю по скільки, повинен був здати восени, коли зібрав урожай, якусь там долю цього урожаю. Це було ензе. І оце висипали вони, оце ж туди. А вона там довго не лежала. Його зразу вивозили. Куди його вивозили? Невідомо, куди його вивозили. Отець мій вирішив спрятати зерно в селі, так називається, піч. От лежанка, а потім на піч залазить. От вони насипали там, рядюшкою прикрили, а нас четверих посадили. І ноги поспускали, і сиділи, ну, діти. І батько там аж нанизу закопав і сіном обсипав кругом ту яму. І сіна запив наверх, хай воно нічого не буде. Ну так тут є хліб, так ніяк викопати. Акт, складений бригадою замістянської сільради Валківського району в результаті обшуку у селянина З.А. Жили. Я, член селищної ради Мелин Павло, вкупі з бригадою 5 чоловік зробили обшук у господина Жила Захара Андрійовича, де відрили яму, в якій було закопано жита до 3,5 пуда, квасолі до 2 пудів і сушеної груші до 2 пудів. Забрав те зерно, вибрав назад. Пройшов деякий час. Вони ж так ото пройшли по цій вулиці, а потім через деякий час вертаються знову. Він знову міняє місце схованки, ще ховає це зерно. І так три рази. І от батько злякався, думає, що це обов'язково Сибір, Сибір'ю пахне. Розпорядження Валківського райвиконкому головам сільрад про термінове подання матеріалів на виселення куркулів за межі села району області. Райвиконком категорично пропонує на протязі 24 годин подати матеріали на виселення за межі села злісних куркулів та інших шкідливих антирадянських елементів, що ведуть антирадянську роботу проти хлібозаготівлі, не здають хліб, спекулюють їм, заховують, гноять в ямах та інших місцях. Забрали батька, біж сюди, біж лєсся, біж нічого. Забрали і заставили його копати під високовольтові, під стовпи, ями копати. А повели лінію зі Схара у Балакирський воєнний завод. От, повели лінію. І то він у чужі копав, ми не знали. Батько цей колгосп організовував, утворив цей колгосп і був першим головою колгоспу. От. І тут його не за що заарештували. Протокол номер 9 засідання бюро Зміївського райпарткому КПБУ про обговорення телеграми Постишева від 5 березня 1933 року щодо провалу засипки насіння. Бюро РПК констатує, що з засипкою насінних матеріалів в районі стан катастрофічний. Із 2466 центнерів протягом шостої п'ятиденки засипано лише 120 центнерів. Такий ганебний провал у справі засипки насінних фондів є наслідок припущення опортуністичного самопливу серед окремих комуністів. Деякі з них прямо підпали під вплив куркульських настроїв голодовки. Негайно викрити опортуністів та носіїв куркульських настроїв про голодовку, саботажників в справі організації засипки насіння, застосовуючи до них негайно і самих суворих заходів.
зобов'язати судово-слідчі органи негайно переключитись на збір насіння, організовуючи судові процеси на місцях, в селах і колгоспах, а також не затримувати жодної доби слухання справ, що зв'язані з засипкою насіння. Хто-то заявив, що колоски у нас є. І мамку забрали, бо я знаю, що вона ходила в Сеньків на суд. На суд за ті колоски. Ну, знайшовся, відьмо, суддя якийсь порядочний, подивився, що жінщина пухла. І відпустив її вмирати додому. І так вона в нас осталась. Потихеньку ми вижили. Ми боялися, що і нашого батька заберуть. От, кожної ночі, де стукнуло щось, от, тому що забирали ж в основному ночі. От, навірно, щоб паніки не піднімати. Утро рано тільки розвиднулося, приїхав міліціонер на коневі, арестував батька. Так його як забрали, відправили аж у Чатинську область. За Байкал, через год чи через стільки прийшло от його письмо. Так письмо на пачки махорки карандашем писано. І конверт із пачки махорки, і конверт теж то. Ну він нічого так не описував, тільки писав, що сильно великі холода. В 32-му году, начали розкуркулювати. Розкуркулювали между нами, говорят, знаете, хороших хозяїнів. Розкуркулювали. От ж активісти які були. У нього не було нічого. Та й лодер, видать, великий. Якщо дом під железом или під цинком, уже розкуркулювали. Це ти, куркулька, куркулька. Та я кажу, я куркулька, як я в голоді прожила. Як брат з голоду вмер, я кажу, я куркулька. Ви наживались. А чим же ми нажилися? Що осталася мама і двоє дітей коло неї? Просто, просто ненависть була дана воля цим агітаторам, чи як би їх назвати. Колхозного больно за края свой привет мы тебя принесли. Здравствуй, наша столица родная. Здравствуй, сердце в краинской земле. Тут у полковій Макетиці Тельман приїхав, німецький вождь компартії, і тут почали, провели лекцію, що селянам треба у колхоз. Ну, той, що нема нічого, він зразу йде в колхоз. А мій батько то за період НЕПа нажив молотарку на трьох, правда. А ті плуги, коні, таке все. Заява ОФ Мізенової до Кобзарівської сільради Валківського району про її добровільний розрив родинних стосунків з батьками. Прохаю відокремити мене з утримання своїх батьків, тому що я усвідомила завдання партії та уряду і не хочу мати зв'язку зі своїми батьками, які є шкідники радянської влади. Дедушка не з'явив бажання йти в колхоз, так? Ну, может быть, и поплатились мы этим, что не схотел идти. Дедушка был образованным, у него где-то правда выписывал. Он читал, что это добровольное вступление. Добровольно. Их спасали, кое-что давали, там, знаете, то болтушку дают какую-то, то еще что-нибудь. Нам давали суп, без ничего. Ну, бурячки. Ничего, не было ни мяса, ни... Нічого такого. Хліба по 100 грам. Подкармлювали.
Была кухня. Кухарка была. Получить вы, может, не знаете, суданку. Суданка была такая, як троста, только она красная. Напополам с мышиными гомнами. Она ее сварила, идем с котелком с тем получать. Говорим, Нюра, ты что с ней гуще посыпала, а меня редко. А где я все вам гуще всем наберу? Что попало, то и жри. Нового году ще там так, і ще так жили всяк, як знаєте, там горок залишився, там десь квасолинка залишилась, там все чисто. Ну, до Нового году повиходило все в нашій сім'ї, в нас вийшло все. Ходили віяти по лову, в скирдах, де ми ще переїли ту полову, вже там солому ми віяли, добували зерно. А те зерно вже було цвіле. Приносили ми додому, варили його, мили, варили. То, що ми їли, то воно зразу з нас і виливалось усе. Тому що воно непригодне було вонюче. Тушили жолуді. Далі, що там іще? Насіння, там кукуруза, якщо осталася, рибу ловили, раки брали, і жаби хлопці ловили, хоч лягушку. Всі вижили. А вижили через що? Батько був марушник. Вітряки ж тоді були, млин, на чотирьох лисах, і так вітер ганяв вже, і молова з колхоза, коли привезли. Там сміття якогось, а він змила, та й совочок і додому ж таке був, та й вигодував нас п'ятьох. Ото так. На роз'їзді Гнилиця жила батькова двоюрідна сестра. І вони там на роз'їзді жили, там роз'їзд тоді дійствував, і вони там садили понад путюю кукурузи, кому скільки хоч. Так ми брали кочеришки. Оце жили ми там на горі через бугорчик, де аеродром, і туди на роз'їзд. Я сумочку мені, я прийду, і тьотя мені кочеришок накине. Ну, як немає вдома її мужа, там такий був. Не дай Бог, побачив би, що вона кукурузину положить, так уб'є к чорту. Во, такий буде то. І ото брали ми ті кочеришки. Приносила я ті кочеришки, батько рубав сокирою їх, і у піч лист, в гарячу піч. І вони там сохли, аж поки рум'яні вже кочеришки. Тоді ті кочеришки товкли в ступі залізним товкачем. На таке, нарешті то сіяли, пересівали. Ну і оцю жмиху цю варили. І так ми ото їли, юшку ту сербали і ото ж ту жмиху їли. А там, оказується ж, у кочеришках багато білка. Не умерли, потому что у нас водолаги в основном, более всего умирало людей в селах, а у нас в основном ремесленники жили. И время от времени удавалось что-то сделать своими руками, но что характерно, заказчиков, как тогда говорили, купец пришел. Я пытаю, папа, что-то купец пришел? Купец – значит заказчик. И тогда мы все радовались, если заказчик пришел, значит, папа сошьет пару сапог или какую-то там обувь, и нам будет легче. На горище было така кастрюля, здорова сир, дві корови доїлися. Нас корови пасли. І кукуруза там була, і таке все пшеничка. Ну, один чоловік був уповномочений, і такий був хороший.
Його послали на горище подивити, на чердак, як то немає. На горище. А він поліз так, а там нема нічого. Баба бідова була, я бачу, бачу, що тут уже голод. Давай я спекуляцій займу. Табак на Донбас ходила. Табак, знаєш, що це табак? Ну, я тут наберу дешевше, а на Донбас везу, там дорожче продавали. Там ото на проходний стану, де завод, люди йдуть. І ото стаканчик, паюк хліба віддавали, то рублик, руб за стакан. І наберу грошей, пайків привезу, а сім'ї не було у мене. Так і прожив не бачу. У мене ще було, одежа була, був сіряк у мене, сіряк. І примус був у мене. І я, значить, приміс дала комірникові, дав він мені хлібину та сметани поїсти. А сіряк бабушки віддала, так вона мені за сіряк дала, жита давала, там старенька, путь жита. А ще батькові кальсони осталися. Так я за півлітри молока віддала. Ото так, так ото і вижив. Постанова Харківського обкому КПБУ про посилення боротьби зі спекуляцією хлібом. Обком отмечает, что борьба со спекуляцией хлебом, особенно в районах городского типа, еще недостаточно развернута. Имеются факты, когда спекулянты хлебом, кулаки, подкулачники и единоличники, не выполнившие своих планов, продают на рынках не только хлеб, но и зерно, часто под видом корма для птиц. Констатировать, что репрессивные меры применяются недостаточно решительно. В некоторых районах имеют место факты, когда за спекуляцию и скрытие кулацкого хлеба присуждают к лишению свободы на срок не свыше 2 лет. Хтось приходить і каже, в топачкову в ярку кінь старий, чи здох, чи хтось. Ну, що, не живий кінь це був. А й каже, розрубують, люди її несуть. А почув батько, взяв мішок і пішов туди ж в Топальське. Прийшов, а там уже тільки кусочок кістки та копит із однієї ноги чи задній. Такий кишок трохи. Він ті кишки-то повитрусював, приніс ото додому, перебив, і то поварили ті кишки та поїли. А копит, його ж хоч так тільки й то, що запах води, то, що вроді ж не чиста вода, а то, а з чим сварено. Спеціально був цвинтар такий для коней, для цих. І що ж ви думаєте? Тільки туди привезуть, обіллють якоюсь вонючою ріданою, а жінки вже стоять там з сокирами, рубають ці туші і несуть додому, варять і їдять. От моя тітя пішла ж теж туди, привезли ж чергову ці трупиці. Почали ж там розрубувати собі кожна ж. І показалося, що тітя моя дуже великий собі шмат відрубала м'яса. І почалася там сварка, і їй розрубали руку. Ну, все рівно м'ясо вона взяла тільки додому. Потім до нас із Харкова, Харків вже був таке столицею, із Харкова прислали 25-тисячника. Скрипник був такий. Він був отак навпроти розкуркулили, а він в тій, ну, в хаті в тій жив. Ну, він молодий був парень, оце скрипник. Так? І він, в общем, не дав далі розкуркулювати.
скрипник оцей. Ходив з нагоном, такий був, ну, парень строгий, як би вам і сказати. Він не дав розкуркулювати. У нашому селі ні один чоловік не вмер. Оце я вам зразу правду. Протокол номер 53 засідання бюро Петрівського райпарткому КПБУ щодо обговорення телеграми Постишева про засипку насіння з постановою поновити тиск на селян, пошук чорних комор. Із телеграми Постишева. Кто дал вам право прекращать нажим на воров, лодырей, не искать черных амбаров с хлебом? Кто дал вам право опускать руки и не биться до зубов за семена? Начните беспощадную работу. Обеспечивайте засев площадей. Сводки о засыпке семян ежедневно передавайте в РПК. Неподача сводок будет расцениваться как преступная бездеятельность, за что виновные будут нести строгую ответственность. Вижили 32-й год, так як у погребі за дверима, так що двері відкриті, а не видно, так стояла діжка така, квашених буряків красних на квашені. Так вони то не побачили цих буряків, і ото ми тими буряками зиму вижили. Піде наш батько у ту, у погріб, макітерку. 3-6 кусочків буряка возьме і кружечки в дві кваску. І то по кусочку буряка і кваску, то не дна, не дна норма була їди. Принесла, помню, бурячок она, мама. І стала нас ділити, а нас було четверо. Ой, і то ж по кусочку нам подавала, а я що там, і мені, я хвать-хвать, вона мені тоді мою часть віддаєть, а я кажу, як вона їсть не хоче, я свою проколтнула сразу, а як вона їсть не хоче, мама, що і мені віддала, я старша була. А у неї був грудний ребенок і умер з голоду. Стали на її дедушка і бабушка кричати, Ліза, Ліз, Ліз, да не кормиш його, то ж ти яких усіх потеряєш, а того оставиш. Вона подійде, плаче над ним, плаче, а люльки висіли. Знаєте, так люльки, от, колиски, вірьовочки робили і підвішували. І вона от подійде до цієї колисочки, плаче, ага. А він, їжеш хоче, да і умер. Когда папаша умер, а у нас все забрали. И клуню, и коня, и все. А нас нема ничего. И вот я голодовала. Голодовала дуже 33 году. У папаши был хлеб спрятанный, а мама знала. Понятно? Вот это вот спас у нас. Что мы конину не ели, дохлятину не ели. Люди вот так вот идешь. І як все одно дрова лежать на дорозі людей. Перша Віра вмерла, потім Володя, потім Гриша. Троє голодовок у мене на руках. Васька, Натя, Коля, Альоша, Петько. Троє братів мене. Піду в сарай. А воно лежить. Це так повні манюні. Ну, може, годіка по два, по три. Возьму я лично на руки принесу. І не плакала, і не жалко, і не боялась тоді. Принесу. Положу, там садок у нас був. І мама підуть самі, теж слабі були. Яму викопали, соломки підстелили і закидають тим земелькою. Ну, сестра саме старша була, 16 років було. Вона була, ну, зросла вже, дівчина була, умерла. Вона саме старша була. Брат Іван 14 років.
умер. Потім сестра Настя була, ще була з 12-го, 12 років було, умерла і ця. І брат Метро, 9 років, і цей умер. Осталися ми саме менші. Лист голови Вовчинярської сільради Балаклійського району до райвиконкому щодо вимушеного розпуску з завтрашнього дня через відсутність продуктів харчування. Довожу до вашого відома, що стаціонари пухлих по нашій сільраді на завтра розпускаються. 180 душ. Мруть по 12 душ у день. Потім, значить, вже у 32-му году, то у 33-му году весною опухла мати. Щоб забити чувство голоду, пили воду. От, а от води потім починали пухнути ноги, то не вміщались ноги ні в валянки, ні в що. Сперва під очима пухне, де м'якше місто починає пухнути. О. Руки починають, тоді ноги починають, і живот. Роздува живот, пухне живот, як той на яд. Оце отут тріскається і біжить така жидкость, оце у нас у дітей, та і то жидкость це такі. І очі так було, вже так запухали, що щоб іти, так відкриваємо, щоб хоч побачити, куди йти. Я пам'ятаю, йшла я з мамою, отак через можна було вулицю піти, а ми так пішли луками. І наш сусід лежить на дорозі. Він такий кремезний був чоловік. Весь пухлий, вода прямо то з нього тече, мухи коло нього вже там рояться зелені. А він вже то такий, ну, доходить. І так ото і протягли аж до Миколая, до того, що це був. Та батько помер, а брат остався в хаті сам. Ну що ж, я попросилася у матері, хоч у свекрухи. Піду ж, посиджу ж, коли його хоч. А свекруха, та візьми ж хоч матержаника кусочок. Я взяла і пішла, а він лежить доволі. Ну що, я до його балакаю, а він не балака вже. Уходить сусід і каже, не боїся. Кажу, а що страшно? Я кажу, смерті дожидаю. Лікарське свідоцтво про смерть номер 67. Ім'я померлого. Бакаль Константин. Дата смерті. 1 липня 1933 року. Основна причина смерті – істощення. Руд Ніколай Аврамович, 13 лет. Шмарковський Павел Кендратович, пожилой. Головня – Карпони Чепорович. Головня – жена Карпа. Не пам'ятаю імені, це він мені. Головня – Григорій Карпович, синов'я. Головня – Ніколай і оце Григорій, синов'я. Сіренко, жена Юхима. Не пам'ятаю імені. Сиренко Нікіта Юхимович. Сиренко Федор Юхимович. Бреус Нікіта. Бреус жена Нікіти. Бреус Василій, їх син. Це ж все ті, що погибли від голоду. Костенко Марія Максимівна умерла прямо на дорозі, коли йшла у поле на роботу. Упала і померла. І з голоду померли. З голоду померли. Не було ж у нас нічого їсти. Нічого їсти не було. Я кричала за матір'ю. А вона лежала, ще жива, ну, ворушилася. Заява голови комуни «Жовтень»
Петрівської сільради Балаклійського району до голови райвиконкому про надання допомоги продуктами харчування та вказівки, як вийти з такого стану. Запас харчів кінчився. Ні на один день не залишилось. А такий стан може вплинути на послаблення роботи комуни, яка весь час з напруженістю щиро боролася за виконання завдань партії. Голова комуни. Однажды прийшов із сумкою, от мальчик із дальньої деревні какой-то, он, наверно, шов, от. І попросив їсти. Був у нас хліб. Я виніс йому кусочок хліба, він сів на присипки, от, і держав. І він не їв. От, я удивився, в чому діло. Він вже був настільки ослаблений. От. Потім він пішов. Днів, мабуть, через десяток я корову пас, от, і знайшов його труп. Я узнав, що це він, по його сумці, мені чогось заповнилося, та сумочка. Ваня умер перший. Нас мать виносила, у нас город так був, і лужок там був. І на тому призростали там козельки, щавель дикі і так далі. І вона нас туди виносила. Так от... Витя, вот меньший брат, значит, я крайне лежал, вон, а потом девочка, Женя. Вот, и Витя умирал, так я это помню, мать. Или я тот чугунчик, которым она же варила картошку, такой, как голубиное яйцо, только-только. Она закрылась. И она пенку взялась, а он грызет эту рядюшку, говорит, мама, кушать хочу. Грызет, грызет эту. Она говорит, Витя сейчас, говорит, закипит и принесу сейчас. И вот она пока закипела, принесла. Колективна доповідна записка керівників Ізюмського району до секретаря Харківського обкому КПБУ Постишева та голови Харківського облвиконкому Шелехіса з проханням надання району продовольчої допомоги. Свише 15 тисяч сільського населення району голодають. Не має яких би то ні було продовольственних ресурсів. Смертность на почве голода в последнее время приняла большие размеры. Например, в январе месяце умерло 150 человек, в феврале 277 человек, в марте 394 человека, в апреле 661 человек. Причем это не точные данные, так как мы имеем нередкие случаи похорон без регистрации в ЗАГСе. Точных данных о количестве умерших в мае пока не имеем, но по предварительным данным, в мае умерло от голода более 1000 человек. Когда на семейном совете решали, что делать, вот мне соседи вывозили детей, вывозили на Граково, станция Граково железнодорожная. Вот, увозили там, бросали. Некоторые даже не довезли до Гракова, бросали в лесополосе. Витяг з протоколу засідання надзвичайної комісії по боротьбі з безпритульністю щодо термінової організації у зв'язку з перевантаженням дитбудинків та лікарень Охматдиту Харківського міськвиконкому. У зв'язку з надзвичайним зростом підкидування дітей ясельного віку та перевантаженням дитячих будинків міста Харкова, Харківський міськздороввідділ не може прийняти до своїх дитбудинків дітей, що поступають з вокзалу щоденно групами по 100-120 осіб. А тому запропонувати харківському Охматдиту терміново організувати дитячий будинок на 500 ліжок. У нас було Вагу та Настя Кузьмінична. Двох, Шуру, і я забула, як того хлопця, дівчинку і мальчика. Відвезли в Краматорщі, в Слов'янськ, посажали там біля людних міст, і їх забрали люди. І ще Галина Степановна Пономаренчиха, сина,
ну, цю мати винудила. Не надо їй всього, вона без чоловіка привела його, Ванько. І вони всю життя плакали за цими дітьми. Так вони не то, що вони ізверги, не, щоб вони вижили. Тільки вона каже, для цього треба написати записку і положити дитині в пазуху. Прізвище по батькові, день народження, хто батьки і домашні адреси. Тоді воно ж у прают, каже, попаде, а ти тоді як вже можеш вже його виховувати, можеш піти і забрати. Ну так і зробили. Вони положили там десь на лавочку, удвох же, тут же одразу жінка підхватила, і вони за неї побігли, думаю, куди ж вона понесе. Чи... А вона в міліцію. І тільки зайшла в міліцію, тут же й вийшла. Ну, вона, ну, кумаш та їй каже, ну все, твоя дитина вже спасена. Привозять, і та воспитательша, так, прежде чим починати їсти, так вона ото підніме руку і каже, діти, будьте готові, ми повинні відповідати, ми завжди готові. Ну, я ще не знав цього, що це завжди, а дітвора ж не завжди, та завжди готові. Думаю, на що це, думаєте, те завжди здалося тут. Тоді ото починають їсти. Рапорт Богодухівської районної піонерської організації, 5-ї райпартконференції, відомості про виконання вказівки ПП Постишева щодо охорони соціалістичної власності та боротьби з втратами урожаю. Районна піонерська організація охопила найважливішу ділянку роботи – охорона соціалістичної власності та боротьба з витратами врожаю. Ми виявили крадіїв колгоспного майна, куркулів, спекулянтів, ледарів та всіх ворогів пролетаріату, які намагалися підірвати місць колгоспів, розтягаючи колгозне майно. У Ясах, оце ж ми були, і веде, ото там у Дмитрівці є бригада тракторна, і то туди вели, там сад був, і ведуть нас у садок. А тут копають яму. Привезли тих мертвяків, повен віз наложений, підвернули так, як і навоз вивертали, віз ото колішню поверне, і плечима підважили, кидали у яму, а тоді той устрибує і розправляв, вони ж попадали той так. Розрівняв, розклав і поїхали в другий конець збирати. Під водою і скидали, а тоді в яму привозили і скидали. А одна нас тут жила, тамечка жила. Біліченко Катерина Васильівна. І вона так хвора. Її вкинули в гарбуту. І тоді привезли і на кладовище і вкинули, вона кричала бідно. Кричить дядько, дівочка, не йди сюди, тікай, не дивись, не дивись. Ну як же не дивись, як я бачу, як вилками підняли ну, мужика, да, мертвого, і туди в яму. Во. А він каже, тікай, дівочка, не дивись. Та я його, воно в мене з очей не сходить. Той страх. А потім дядько один каже, ти поїдь та підбираю там людей мертвих. О, кажу, та як же я поїду? А я, каже, пришлю коняку із поводкою низенькою такою, може, де велика людина, а більше час дітей. Ну, я й пішла, поїхала. Ходжу в хату, лежить дівчина вже стягла з постелі додолу, а тоді взяла, витягла її до брички. Заново руки взяла, підняла трошки, а тоді ще трошки. І так і стягла її на повозку.
І от везла на те кладовище, що там коло церкви. А там як глибока викопана, я її туди відпростила. От так. А потім поїхала ще, дітей позбирала в одного, відвезла маленькі такі. Годів по 8, по 10, по 15, це вже величенькі. І в ту могилку, в ту яму побросала. Оце таке моя була робота. Ну, як оце споминати? Це уму непостижимо. Якщо хтось цього не пережив, може не повірити. Я б не повірив, це бреш. Гірко, хлопці, дуже гірко було, якби ви не, цього не бачили, щоб ваші діти не бачили. Чому так було плохо? Я не знаю, чому. Ворожай в раді бив. Какая то была в нашому правительстві, по-моєму, безхозяйственность. Я так считаю. Все работали. Урожай в раді бил. А чого-то не було ні хліба, ні продуктів. Магазини були пусті, полки пусті. Це я пам'ятаю. Верхи требували зерна. Треба було індустріалізацію проводити. Треба були машини, а їх не було. Не було. Треба було за кордоном купувати. Валюти не було, не було. Не дайте ви Боже, не дайте ви Боже. Що натворили, радость вам, нас це пораз'їжджалися. В селі собак поїли, котів поїли. Ніде не гавкали, ніде нічого, ні курей, нічого, все поїли. Представляєте, як людина голодна? От як себе почуваєш, коли не поїсиш своєчасно, так? А то людина не їсть і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Ви розумієте, навіть вигляд в людини був страшний такий. Чоловік превращається в животне. Єдинственне місце це було, тільки щось знайти, покушати. І все. А яка причина, хто знає, і в книжках ніде не згадується, я ж історію вивчала, ніде не згадувалися про голод. Москва, Кремль, ВКПБ, товаришу Сталіну, від гражданина Рєва Николая Андрєєвича, село Ольховка. Дорогой Иосиф Виссарионович, так как вы являетесь нашим другом, учителем и отцом, у меня явилась смелая мысль написать вам всю правду. Не ту правду, которую пишут в газетах и которой вы пользуетесь. Вы от нас далеко и про наше горе и страдания не знаете. Мы, колхозники, не живем, а существуем. Мама взяла, пішла жалітися, а там маму штовхає така, сидіть, бабушка. Хоч уже тетя вона тоді була, ідіть, бо це Сталін дав нам приказ. Так і сказав. Ви думаєте, що то Сталін це приказ робив? Це брехня. Наші люди, самі люди, наші люди. То Кузьньов, то Кривоконь, то всі, свої люди все це робили. Думаєте, що Сталін? Та Сталін такого у всіх же постановах такого нема, щоб відбирати. Та це свої все робили, свої все робили. Боже, це не дай Бог. Бога нема, совісті нема. Ні честі, ні совісті, ні чоловічості нема. Все, роби, що хочеш. Що хочеш, ти діло. А власть дана, що хочеш, ти роби. Радіо кричить, все хорошо, весела музика, все прямо аж до, все аж на танці тяне. А люди з голоду здихають.
Отак же було. Ох, ми вольні цихи, ми розкошні цихи. Ох, ля-лі-ля-лі, льолі ж даля, ліх, тільки нам попіти, тільки погулять. Ох, ля-лі-ля-лі, льолі ж даля, ліх, мужей дома нету, некому ревнувати. Ох, ля-лі-ля, ліх, льолі ж даля, свёкор батюшка, пусти погулять. Ох, ля-ли-ля, лиги лёли ждаля, а я не пущу, сию кожу спущу. Ох, ля-ли-ля, лиги лёли ждаля, лих, а я вкрадуся, нагуляюся. Ох, ля-ли-ля-ли, гелёли ж даля, лих, курочки пропели, петушочки не выспели. Ох, ля-ли-ля-ли, гелёли ж даля, лих, да заря занялася, да беда случилася. Ох, ля-ли-ля, лиги, люли ж даля, лиги. Помер ходить. Ото, підеш по хатах, просиш. У кого є чого їсти, дадуть. Каже, оце ж нема нічого, там супику дадуть поїсти. А у кого нема нічого, каже, Бог дасть, і пішов. Тоді мама ще ходила до сестрионки, там сестра в неї була за 9 кілометрів. У стужу, в холод, бідна, ходила. Довго не приходила, я сидів на печі, плакав. Виглядав матір свою. Приносила вона кощу, там кусочка хліба, там зерна. Ще ми тягли потрошку. Дотягли ми до весни. От уже як дожили до трави, то почали рвати. Оце ж і лопухи, щавель там. А тоді листочки льоду появилися. Все це ми рвали і їли отак. Щавель рвали, потім дикий лук, козелки виривали ото. Такий, не знаю, як може вони по-другому називалися, як ми називали козелки з корінцями такі. І їли ці корінці. Почала акація зацвіла, тоді этот обривали цвіт, цвіти із акації. І їли трошки молока, не вивели, і з молоком варили. На вкус, наче нічого. Наче нічого. Гірчак у нас називався, а по-українськи лапуцьки називалися. Рвали ми той гірчак, з його молочко біле таке біло. Качали його, викачували, їли. Ну все на світі, що називається, не їли тільки полиню і оце деревіню оцю. Не їли, а то все підряд. Забудьки, вовча лапка, козельки, бабки. Все на світі, що тільки не єсть усе на світі, то приміняли в харчі. Були головокорінці, воно солодке. Вона була вроді така і то, і вредна вроді. Ну, я їв і все їв. Молоча їв, молодий той, очерет, комиш. Із комишу
той молоді там такі отрості, називаються шпачаки. І ото крайок там такий солодкий, солодкий. Оце я питався тим, молочай, шпуриш. Ну, це була бур'ян. Ось за шпуриш. Бач. Таємний протокол номер 54 засідання бюро Петрівського райпарткому КПБУ про випадки великої кількості отруєнь і смертей по селах Мечебилове і Петрівське внаслідок споживання робітниками в їдальні МТС та сім'ями розкуркулених муки з реп'яха і потолочі. РПК постановляє предложить всем партячейкам провести широкую массовую политическую работу среди населения, объяснив последним вредность употребления вышеуказанных бурьянов. А ты уже дело дошло до того, что начало наливаться зерно, півзернини жита уже было, чуть больше. А в огороді было посеяно жито. Дядька, ну у нас, ну каждого, потому что у нас землю у поля отняли, а люди почали сіяти в огородах, тому що не могли ж так бути, щоб нічого ж не сіяти. От. Дядько нарізав колосків ото, і у себе в огороді. Сушив, щоб ну, суп там зварити дітям чи що, ну, собственно говоря. І наскочили якраз ці ударники. І дядько 5 років ліпили. То він каже, та ж у своєму огороді. Не важно, що в своєму. Ти переводиш зерно, воно ще не достигло, а ти його переводиш. Ти подриваєш совєтську мощь, совєтську власть, що ви пройшли йому політику і 5 годів уліпили. Отак колосок тремо. Тремо колосок. Ячмінь. Пшениця ще пізніше, то ячмінь рано поспівав. Потім вона жаровнячка така. Потім вата з того кресало, от камінь розтопиш і сідаєш у такому місці, щоб вогня не видно, диму не видно було. І ото нажарили, наїлись і голова далі. Так над ними ж вишки стояли по полям. Вишки, тут охрана стояла. Страшна. Якщо б піймав, б'є зразу. Ми ж у колодязь опускали, колодязь і той, ото в яку сумку замотали, в колодязь кинув, поки я не пройдусь, а там витаскували. У штани надівали, у штани зерна насипим, через дорогу треба йти від комори. Та поки дійдемо, так стадом був у горі, так і душі не вистачає. Ну, а продерешься як щось, так сколько там принесеш? Так вони їздили кругом на конях і об'їздили, всі скірди общупають. Я так боялася, що я, якщо я знаю, я ніколи не візьму. Я лучше переголодую, ну, боялася. Вишки стояли, скрізь по полю вишки стояли, і на вишках люди стояли. І дивилися, щоб ніхто не зрізав ні колосочка, ніде нічого. Ну, ми вхитрялися то вечором, то а як діти, вроді граємося, тоді забіжимо, вроді, то там таке схватиш колосочок, там в пазуху. Там що? Та зразу ж забере міліція і все, і до свідання. І будете ви аж на Соловках. Боже, сохрани, тоді закони були жесточайші. Мать моя все время говорила, Василь, держи язык за зубом, ну, а если по-украински, Василь, мовчи, посадят, на Соловках будешь. Про Сталіна співали, просто пісню, і вже я не пам'ятаю, як я. Пускай Сталін великий послуша. Нашу пісню вели ким кермі. Далеко ж діло було. Та
Айди, чорт, ви від нас не винуваті, дідо пана Горбачова там і для вас. Ну, а потім, вже як урожай був, дали по відру муки. Зібрали врожай і дали по відру муки на двір. Тому що вже всі в селі були, не годні вже до роботи були люди. І дали для того, що треба було робити. Треба ж було косити, треба було в'язати, треба було молотити. Треба було все чисто це робити. Так вони дали муки. Помню, як пішов я з мамою получати муку. Ціле відро муки одважив нам комірник. Іду, мама попереді, а я ззаду йду та пальця послиню, та в муку вмочу, та в рот. А вона ж така добра, така ж добра. Секретна постанова фракції Харківського облвиконкому в Харківському обкомі КПБУ про поворотну продовольчу допомогу колгоспникам та одноосібникам, які найбільше її потребують. Продовольственная помощь отпускається колхозникам в порядке аванса в счет проработанных колхозниками трудодні. Хлеб видавать мукой или зерном на руки, не допуская уравниловки. Хлеб отпускається только тем остро нуждающимся колхозникам, которые соблюдают трудовую дисциплину. Пальці не пускали. Це могли проникнути десь, не поїхати, там їх не пускали, а десь пройти чи через родичів, от, привозили родичі там хліба, а все не пускали. Не давали білетів, ми не поїхали. Поїхали у Перещепину, поїхали, а білета не дали. І так ми вернулися назад. Тут забігає сусідський хлопець, старший за мене, і каже: «Федька, поїхали в Харків, а то з голоду помреш». І ми з ним поїхали. І він мені привіз на Пушкінську 22. Там був комірецький магазин в угловім дому, а Скрипницька 1. Там був комірецький магазин. Ви всю ніч займали в очередь. А коли відкрили магазин, ми взяли хліб, зразу взяли по хлібині хліб і тут же продали, взяли по другій. Рішення про встановлення спеціального щоденного контролю над витратами хліба у місті Харкові та області у зв'язку з тяжким станом постачання хліба робітничому населенню. Зважаючи на тяжкий стан з постачанням хліба робітничому населенню, встановити спеціальний щоденний контроль над витратами хліба. Доручити комісії накреслити низку заходів з тим, щоб відсіяти людей, які не мають права на одержання хліба. Мається на увазі родини робітників, що живуть за межами міста і ведуть сільське господарство. Вечора, звісно, вечора займати і цілу ніч стоять. Целую ночь, а ночью, по ночью простоишь, а разобрали, нету уже очереди же там много. А сколько стоила буханка хлеба? 50 рублей. 50 рублей. 50, самая дешевая там какая? 30 рублей. Это как кто-то как-то где-то достанет и продаст. А в магазине 30. И там от 30, ну какой по весу, 30 до 50. Додаток до протоколу номер 12 засідання Харківського обкому КПБУ від 7 листопада 1932 року про боротьбу зі збитками при обмолоті зерна і розкраданням хліба. Строго секретно. Обком отмечает, что при обмолоте учитывается только чистая часть хлеба и совершенно не учитывается послед. Тем самым колхозы искусственно уменьшают валовые сборы хлеба. Обком предлагает немедленно через уполномоченных и поверенных колхозников обследовать все отходы, организовать перевеяние последа и навеянный хлеб вывозить на сыпные пункты. Черный, черный,
як то, ну і осадку нас на господі на два пальці осадок такий глибкий був. Ну, а тільки він добріший був, чим тепер пряник. Какой там вкусный, какой с чего там спекиный, какой-то там понавязал, какой там он вкусный был. Конечно, не вкусный. Не то, что сейчас, не то, что сейчас какой-то хлеб. Конечно, что-то подмешивали, что-то давали, конечно. Но и то мы гордились, что нам, ученикам, что нам давали по 800 грамм хлеба. Возьмем на два дня, на три дня. Вот дадут нам буханку хлеба и кусочек. Этот кусочек мы держим для себя, а буханочку это продадим, чтоб одеться ж надо, обуться надо. Как же, платье стоило, как я помню сейчас, 30 рублей. Так это мы так, буханку если продадим за 30, и за 30 сразу платье кое-такое. Конечно, очень трудный год. Был трудный год, но занимались все хорошо. Никто не курил, никто не пил ничего. Все трудились, все трудились. Да страшно было, страшно. Вот даже война была, я войну тоже знаю хорошо. И 47-й год тоже был на той. Голодающий вот. Но не так. Не так страшно. Прямо какая природа страшная была. Трудно. Трудно было жить. А теперь бы еще что, как жить, уже года кончились. Уже, я говорю, ты не живешь. Шановна Ганна Антоновна, сердечно вітаємо, що я це можу сказати, що не можу сказати, що нам не треба їхати. Доля вела вас непростоїми. Непростоїми мистечками склалося щиро силу духа, з якими ви переживали всі життя, ви пробували голодом. І я так голод пережила, а бачила, як люди мучилися. Боже, на вокзалах, на станціях лежать, просять, дайте хоч кусочок хліба. А мама пережила. Господи, Господи. Просто хати вже не буду нічого казати. Їдьте. Їдьте вже. Так що, любі мої милі, люби. Та скоро, як кажуть, протекли мої юні годи, протекли, як по-рецьки вольна. Дай хоч раз я тебе поцілую, передам свою душу твою. Розпрощаюсь я, не милі, з вами, і навеки могилу пойду. Так?